Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. З 2014 року ми з радістю беремо в свою команду переселенців з Донбасу, пише журналіст Юрій Давиденко. Далі залишимо мовою оригіналу всю суть ситуації, яку він описав. От і вчора я проводив співбесіду з дівчиною з Маріуполя. Прекрасне резюме. Десять років роботи на одному місці із підтвердженням потрібного нам фаху. Коли ви приїхали в Київ два місяці назад, а до того півроку були в Маріуполі. Ні, в Росії. Скільки часу ви провели в Росії? Ну до сентября синні поступили в школу в Ростові, і ми уїхали. А якби поступив, ну звісно ж, Асталіс би там жити. На цьому етапі співбесіду можна було б закінчити, але мені здавалося, що я її неправильно зрозумів. Тобто, після всього, що сталося з Маріуполем і Україною, ви були готові залишитися жити в Росії. А яка вам різниця, якщо я вам підхожу по професіональним навикам, яка вам різниця, кого я підтримую і де я готова жити? Для нас є різниця. Я вже стільки пережила, у мене відняли мій дом. А хто відняв? Хто в цьому винен? Війна виновата. Але у цій війні я агресор. Назвіть, будь ласка, країну, яка винна в усьому, що з вами сталося. Зачем ви мене втягуєте в свою політику? Ви же іщете сотрудника, вот і скажите, подхожу я вам як роботник или нет? Чесно, на 10-му місяці війни після всього того горя, яке Росія вже принесла моїй країні, чути такі слова в столиці України. Це якийсь сюр. Ні, не підходите. Скажіть а чому? Тільки тому, що я готова жити в Росії? Ви, мабуть, прекрасний фахівець, але час, коли були потрібні виключно професійні якості, на жаль, назавжди пішов. Ви доросла людина. Якщо на 10-му місяці військової агресії після Бучі, Ірпеня, Маріуполя і Ізюма. Після тисяч закатованих цивільних і десятків тисяч загиблих українських військових ви не розумієте, хто в цьому винен і готові жити в Росії. То це світоглядні розбіжності. Ми не зможемо знаходитися з вами в одному офісі і одній команді. Вона встала і пішла на вихід, а на останок сказала: Я легко могла сказати вам неправду, яка би вам понравилась і получить эту роботу. но я сказала вам, як єсть, і осталась без роботи. Була б моя воля, ви б залишилися не тільки без роботи, а й без українського громадянства. Без чіткої зрозумілої проукраїнської позиції вам тут не раді. Тут це не в нашій компанії і не в Києві. Тут це в Україні, резюмує він. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.